Майстер-клас розпочався з історії вітражу. Цей вид мистецтва зародився десь в 11-12 сторіччі разом з романським стилем. Зазвичай застосовували його для прикрашення соборів. Вони заповнялись біблійськими сюжетами і просто орнаментом. Для сонце попадало через ці вікна, і весь інтер'єр храму заливався красивим необикновенним цветом. Видів вітражу налічується близько 10, і кожен має свої особливості. Все, що в принципі робиться за стеклом, можна сказати, що це техніка вітража. Піскоструйний вітраж, тобто піском задувається, є травлений вітраж, є вітраж настоящий, він робився із готових цвітних стекол з використанням свинцового контура. Його вигибали, загибали, робили форму і вставляли туди такими защіпочками, держався само стекло. А це імітація, як розпись по стеклу з вітражними красками, що дає ефект вітража. Сьогоднішній майстер-клас присвятили вітражному живопису. Охочі до творчості мали власною уявою та майстерністю перетворити скляний посуд на витвір мистецтва. Для цього їм знадобляться спеціальні прибори. Скляний стаканчик для як основа, контур для того, щоб держалась краска в цих контурах, скажімо. І краска сама непосредственно вітражна різних оттінків. Ці краски не змиваються водою, тобто тут йде професіональна серія на основі розтворителя. І запах незначительний, а ефект краще, ніж на водній основі. Для оздоблення скляних поверхонь початківцям радять обирати більш прості малюнки. Спочатку необхідно перенести малюнок з папірця, що усередині склянки, на саме скло. Це необхідно робити рідким контуром. Лінії контуру будуть утримувати фарби від розтікання. Акуратно, медленно, щоб він ложився ровним таким валиком. Ми їм не рисуємо, ми укладаємо контур, щоб залити от цю поверхність цветом, красочкою. А вже за 15 хвилин можна переходити до самого розпису. У кожного сьогодні народжувався свій неповторний шедевр у стародавній техніці, котра викликала чимало емоцій у учасників творчого заняття. Дуже цікаво, перший раз я сьогодні от іменно вітражом займаюся, сама майстер Петриковської розписи, і дуже цікаво от подивитися, от як накладаються краски, почувствувати нові прийоми. Красивый, тут выходят красивые візерунки. Там бывает сложно, потому что контур, рука трясется и невозможно контуром обвести. Мені дуже сподобалось, моя робота перша є. Я думаю, що буду вдосконалюватися в цій майстерності і досягну якихось успіхів. Коли ставиш свічку ночі, воно дзеркалюється на багато сторін. Що краски оказуються, налиті такими, а як по стеклу малюєш, то вони якісь такі прозорі стають. Творча команда під час уроку встигла перетворити звичний скляний посуд на яскравий та оригінальний. Наступний майстер-клас від міськради відбудеться 12 березня і буде присвячений лозоплетінню. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».